Ну що, бачимо, що люди все одно вірять в обіцянки чиновників і хочуть сподіватися, що ну, будемо платити, ну якщо не більше, то не менше точно. Ви знаєте, ще залежить все дуже від температури, якою буде зима. Ціна газу стане дорожчою, ніж зараз, бо вона сьогодні знижена. Якщо зима буде приблизно такою, як була минулого року, то поки що я не бачу підстав для того, щоб збільшувати тарифи саме в цьому році опалювального сезону. У червні цього року колишній уряд встиг прийняти постанову про так звані чесні платіжки. Вона мала владнати проблему захмарних сум у платіжках за опалення і гарячу воду, і зрівняти рахунки по всіх містах України. Що ми бачимо сьогодні? Тут гранична позначка у 1400 гривень. Це та позначка, яку встановили влітку. В деяких областях перевищена. То чесних платіжок не вийде? Будуть діяти ті тарифи, які були в попередньому опалювальному сезоні. Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось за тиждень. Перегляд обов'язковий.